Шановна громада, шановні депутати, Ляшко Руслан, Радикальна партія Олега Ляшка. У цьому залі ми робимо все, аби не допустити розкрадання надр Полтавщини. Але я глибоко обурений, що сьогодні нажитися на бюджетних хочуть не лише приватні, а й державні компанії. На моїй рідній Лубенщині є родовище Суха Солониця, де зараз відбувається грандіозна афера. Наприкінці вересня Полтавський облавтодор уклав сумнівний договір, за яким харківське підприємство «Лейків Пісок» отримало майже безмежні права, кар'єру, вражає ціна питання. Уявіть, 1000 гривень. За 1000 гривень вже тиждень з родовища безкоштовно вивозяться сотні вантажівок ґрунту. На мою думку, це суперечить і законодавству, і здравому глузду. Прошу звернути увагу на схему. Теоретично, харківське ТОВ «Лейк Пісок» надає Полтавському облавтодору послуги з розкривних робіт родовища. Виконавець отримує у власність весь обсяг ґрунтової суміші. Надалі цю суміш, начебто самовивозом з Харкова, купує підприємство з Полтави «Автотракбуд». І нарешті полтавське підприємство документально постачає цей ґрунт на будівельні майданчики ОНУР. Таким чином, послуги представництва ОНУР стрімко зростають в ціні. Тепер по факту. Всі роботи в кар'єрі виконує турецька компанія, а роль харківських і полтавських посередників усім зрозуміла. Сьогодні Україна будує дороги в умовах війни, а тому кожна збережена гривня має стратегічне значення для держави. На мою думку, така схема в рази збільшує витрати на будівництво державних доріг, які оплачуються з національного бюджету та коштів міжнародних кредитів. В результаті дармового вивезення породи «Полтаваоблавтодор» як власник спеціального дозволу на надра щоденно втрачає сотні тисяч гривень. Державному бюджету можуть бути задані мільйонні збитки, адже залучення проміжних підприємств з Харкова і Полтави в рази збільшує кінцеву вартість будівельних робіт. Допоки ми в сесійній залі виборюємо кожну копійку на розвиток громад, за нашими спинами державні підприємства беруть участь у брудних схемах. Зазначена оборудка може мати ознаки ряду кримінальних злочинів і завдати значної економічної та екологічної шкоди країні. Я звертаюся до депутатського корпусу, Полтавської обласної державної адміністрації, керівників силових структур, Державної фіскальної служби та фінансової інспекції вжити усіх можливих заходів, аби припинити тіньові схеми. Маємо разом блокувати розкрадання бюджетних коштів та ресурсів родовищ області. Дякую за увагу. Дякую, Руслане.